36-річний житель Балти зробив зі своєї оселі сховище наркотиків та боєприпасів. Правоохоронцям вдалося затримати чоловіка одразу після продажу забороненого товару наркозалежному клієнту. А вже під час санкціонованого обшуку в його помешканні знайшли і вилучили близько 34 згортків з речовинами, схожими на метадон та марихуану. Дві гранати з запалами і гроші у вітчизняній та іноземній валюті. Усе знайдене вилучили на експертизу, а зловмисника взяли під варту. Фігурант отримав підозру за частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід – арешт. За вчинене йому загрожує до 8 років позбавлення волі. У центрі Одеси з'явився новий мурал. Тож тепер, приходячи вулицею Ніжинською, ви можете побачити кота, якого оточують золоті рибки. Хто став автором ще одного муралу в місті, розповість Вікторія Спринчак. Вітаю, колего. Яскравий мурал з'явився на вулиці Ніжинській, 24. Тут зображений такий котик, який оточений золотими рибками, і так хитро на них споглядає. Додам, що цей мурал намалювали стріт-арт-художники студії M97 Project, а ініціаторами, власне, появи цього графіті стали самі мешканці будинку. Вони звернулися, власне, з таким проханням до художників, і навіть самотужки збирали кошти на фарбу. Давайте почуємо. Жителі дому хотіли покращити життя мешканців. І тому вони вирішили так зробити. А ініціатором була сусідка наша Наташа. Я, пробачте, не знаю, як її прізвище. Але вона знайшла цих хлопців. І ці хлопці намалювали, вони старалися, вони хотіли намалювати щось таке, щоб було приємно мешканцям. І вони цього добилися. Мені подобається. Я навіть написала декілька строк. Зараз, якщо ти вдалі від дому і заботишся о том, вспоминай не злих і злобних, а свої ворота в дом. Здесь оранжеві рибки в синій теплій тишині, синій кот, уси улыбки. Чудо тріщинка в стіні. Мешканці будинку кажуть, що це графіті на паркані все ж таки покращує, додає їм настрою. Втім, дещо псує настрій все ж таки вигляд самого будинку історичного, бо фасад знаходиться в досить в такому занедбаному стані. Тож хочуть, аби влада міста все ж таки доклала зусиль і довела до ладу цей будинок. Ну, а поки що у мене все. Вам слово, колеги. Юні одеські плавці завоювали 3 медалі і встановили низку рекордів на міжнародному турнірі. Зокрема, вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Олексій Храборов та Вадим Науменко вибороли 2 срібні і 1 бронзову медаль на турнірі «Словакія Свіммін Кап». Встановили і національні рекорди. 16-річний Олексій Храборов побив юнацький рекорд України, пробивши 200 метрів на спині за 1 хвилину 57 секунд.